Еці тренди, осінь зима 2023. Які товари найбільше виросли у пошуку, що виросла на 18 тисяч%? Вітаю вас, друзі! Додивіться це відео до кінця з вами Прохорівська Світлана. І ось в кінці серпня, напередодні ось цього осінньо-зимового сезону, Еці опублікувала ось такі показники. Розглядаємо плюс 225% посуд із кольорового скла, плюс 47% ситцева постільна білизна, плюс Плюс 673 свічковий ліхтар, ось вони на фото, плюс 277 дерев'яний різдвяний ялинковий декор. Так, Далі по декору, плюс 106%. речі з райдушними А, плюс 41%, керамічне дерево, плюс 60%, постільна білизна з валанами. Так, по стилям. плюс 143% шаблон тойлі. Ось він сфотографований, плюс 59%. Максі спітниця в Шотландку, плюс 7%, червона сукня, плюс 75%. Джинсова Максі. Далі подарунковий е, напрямок. А, плюс 46% персоналізовані керамічні кухлі, плюс 162% чайний рушник подарунок, а, плюс 5536% барний та скляний посуд ручної роботи. А плюс 150% різдвяний штамп нарізач печива, а плюс 30% коктейльна серветка на замовлення, плюс 18 255% – подарунок за знаком Зодіака. Друзі, вони на фото і ось цих подарунків велике-велике, як кажуть, різнобарв'я. Вони на всі випадки життя по знакам Зодіака і будь-які абсолютно будь-які товари. А, друзі, якщо вам цікаво, завітайте до мого etsy магазину How to Sell Crafts. Якщо цікаво, почитайте, які ви помилки допускаєте на Etsy, про Pinterest перші круги, про оновлену книгу Etsy SEO 2023 з Etsy UP з виступами керівників Etsy та Google SEO, та що з цими рекомендаціями робити. Друзі, якщо цікаво, почитайте це все під відео, а також задавайте ваші питання. Як вам ось цей ріст, як вам плюс 18 255%? задумайтесь, як ви можете обіграти подарунок за знаком зодіаку з вашого Вашим товарам на ось цей зимовий сезон. Бажаю вам всього найкращого на Есі, великих продажів! З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!